Studio Specjalne Telewizji Republika. Witamy bardzo serdecznie. I kolejny program o Ukrainie, ale tym razem pod innym kątem. Zajmiemy się łamaniem prawa międzynarodowego, prawa ludzkiego przez Federację Rosyjską i funkcjonariuszy, żołnierze, policjantów, że tam zostali wysłani po to, by podbijać ten kraj i ten naród, oraz sytuacją na Ukrainie, sytuacją również polityczną. Ekspertem naszym w tej sprawie jest pan Mykoła Genyk, ekspert Interpolu z Ukrainy. Dzień dobry panu. Dzień dobry panu. To może słów kilka na temat pana, bo jest pan pierwszy raz na antenie naszej telewizji, więc a ma pan bardzo ciekawą historię, również rodzinną, bo jest pan częściowo również polskiego pochodzenia. Tak, rutyna nasza jest starego, skażem, dużo dawniego rodu Голинських, і на такий був період, особливо в кінці 18-19 століття, де родина наша була в козацтві. Пізніше це козацтво, як кажуть, мусило зайняти якусь свою нішу в іншій державі, в Болгарії, в зв'язку з царськими формами преслідування цієї родини. Пізніше повернувся Ян Гурбач, який в Карпати, який зорганізував родину, зібрав її із польських теренів, словацьких, і з українських. І його син мав 4 братів. Дуже один із цих братів – це Федір Голинський, мій дідусь. Гриць Голинський – рідний його брат. Дуже відомий в Україні. Михайла Голинського син Мирослав Симчич, теж відомий. Ми являємося братями між собою. Тому родина така українсько-польського, словацького походження досить відома в значенні захисту земель західноукраїнських. І під час першої, скажімо, комуністичної революції це загинуло 8 родичів наших, захищаючи від Котовського землі, західноукраїнські землі. І пізніше 9 родичів, які були в УПА, теж захищали нашу Західну Україну. І то може слов кілька, бо так... Ostrzem ataku na Ukrainę, na władzę, przynajmniej ze strony Rosji, jest to, że tam są straszni nacjonaliści ukraińscy. I co to są ci nacjonaliści? Jakie mają cele polityczne? Jak można tych nacjonalistów podzielić? Bo pewnie są różne grupy, mają różne cele polityczne. Jakby brać takie jawlenie jak nacjonalizm w Ukrainie, ono dużo krótki odcinek. Відбулося, якщо брати кінець Радянського Союзу і 91-й рік по 97-й рік. Це той період, який якось ще зароджувався націоналізм. Він зароджувався в форматі Шухевича. Юрій Шухевич, син, який був зорганізував УНСО, і вони перші, які захищали Україну від сепаратизму в 91-му році. Після такої самої гіршої ситуації, яка відтворилася в кінці 93-го року з'їзду руху, фактично Україну розділили на 4 частини. І ці 4 частини, які сформувалися на Донецьку групу, на приват-групу Дніпропетровську. І, скажімо, розділений рух на дві половини. Ті люди, які західного спрямування і східного спрямування. Але фінансів, коштів, які би формували цей націоналістичний рух, фактично не було ні в кого.
Тому за дуже короткий період, особливо 97-й рік, фактично весь націоналізм був знищений. Василь Іванишин, який був створив Тризуб імені Степана Бандери, правда, я з ним був не згідний у формуванні імені Степана Бандери, тому що якщо Тризуб, то це є чистий формат української національної визвольного руху, а не присвоювати його комусь одному. І ці розбіжності, які були, цим скористалася російська розвідка і інші розвідки, які були зацікавлені в тому, щоб прибрати до рук націоналістичний формат руху. І так цей Тризуб був фактично віджатий, по-українськи у нас називається, в Василя Іванишина і переданий там очільнику Дніпропетровська. Пізніше цей же Тризуб виступив у форматі захисту Кучми, коли була акція «Кучма без України», я в ній приймав, скажімо, участь, тому що в мене досить було велике підприємство, компанія «Євроімпекс», яка представляла «Хенкель» на Україні. І в 2000 році багато очільників Служби безпеки України, які сформували ідею, що от йому, як брату націоналіста, не можна давати можливість заробляти гроші, він може щось створити і так далі, і так далі. І тому фактично фірму зупинили. А я змушений був піти помічником народного депутата в Верховну Раду і захищати себе, як кажуть, з трибуни Верховної Ради. Mm-hmm. То ten odradzający się ruch narodowy na Ukrainie na początku lat 90. Oczywiście trwał cały czas, ale wtedy można było legalnie się występować, spotykać pod tymi hasłami. Tak, to był hasłami. Duży, krótki period. Mm-hmm. Ja muszę króciutko pana zapytać, bo to jest dość ważne dla naszych widzów. Z 91 roku po 97 rok. Jakie są w tej chwili stanowisko ruchu narodowego na Ukrainie w sprawie rzezi wołyńskiej? Czy jesteśmy już, przeszliśmy jakąś taką granicę, że okej, trzeba tam, nie wiem, chociażby tych ludzi pochować jak trzeba, normalne cmentarze, jakieś msze pogrzebowe, załatwić tą sprawę raz na zawsze, bo niezałatwiona, przynajmniej w opinii Polaków, stanowi takie zarzewie i możliwość tego, że Rosjanie mogą nas znowu podzielić, podgrzewać emocje zupełnie niepotrzebnie. Same Гірше у справах формування націоналізму – це в тому, що відіграють гроші і апетити тих більш закордонних розвідок там, і груп певних, які зацікавлені в тому, щоб агресувати між Україною і Польщею певні історичні формати. От, Путін ніколи в житті не був стратегом, і Росія тим більше не займалася стратегічними форматами. Вони завжди використовували якісь історичні факти або якісь помилки, які були створені певними організаціями чи певними керівниками. Тому саме гірший формат цих дій – він створювався особливо у 2007, 2008, 2009, 2010 рік. І створювався він через приватгрупу, тому що фінанси фактично були використані і російські, і українські, викрадені з бюджету України для загострення цих форматів. Моя пропозиція одна і єдина – це раз і назавжди забити цю сокиру, як кажуть, непорозумінь, і вибачитися один перед одним, і ніколи більше не згадувати, тому що ми є народом, і один, і другий є слов'янськими народами, досить давніми народами. В
форматі козацтва не було такого, щоб не було поляків в козацтві. І так далі, так далі. Ну, Богдан Хмельницький був польським шляхтицем, ні? Ну, от ми маємо дуже багато історичних форматів, які без польської би фактично не сформувалася повна Україна. Так, вона частково була, може, там, в якихось історичних фактах дуже давніх, але слов'яни, чехи, мається на увазі, словени, це, скажімо, на цей період теперішній, 21 віку, цих 14 народів, які є, які залишилися в світі, вони мають дуже історичний великий багаж, який в майбутньому він буде використаний цими народами. А особливо є польський. Він має історичний фундамент, він має історичні потоки, які формувалися різними періодами і різними значеннями, але на сьогоднішній день не втрачений. І його в подальшому можна викласти в досить ефективному форматі для майбутніх поколінь всього слов'янства. Угу. То прийшли до дійсніших часів, маємо війну на Україні, o której wywiad amerykański ostrzegał tam mniej więcej od października, listopada ubiegłego roku. Jak pan rozumie, jako ukraiński patriota, dlaczego ta wojna wybuchła? Dlaczego Putin zaatakował Ukrainę? Wy знаєте, якщо формувати американську розвідку і взагалі розвідку Західного світу, то вона більш веде себе толерантно по відношенню там російської розвідки чи якихось інших ще розвиток і так далі. Якщо розібрати питання іменно, що в останній момент американська адміністрація і розвідка, яка виложила всю наготну формування ідеї Путіна про захоплення України, то вона не є в системі розвідки новою. Вона не почалася, як кажуть, іменно з 2014 року чи з 2022 року. Я так вважаю, що вона почалася з 2000 року, коли, скажімо, 1.5%, які стали більшим форматом, ніж 32,7% в Росії, і тих 1.5% поставили нового президента в Росії. Це був кричущий факт того, що бандитизм переборов цивілізацію. І ця цивілізація, вона вже виложилася в 2003 році. В той час я вже мав таку можливість бути в аналітичній економічній групі Інтерполу. І досить чітко і бачив формування коштів російських, які переходили і через Приватгрупу, і через інші формати, і формувалися на коррахунках офшорних компаній. Тому це генеральський формат, який був виложений і Путіном, скажімо, представлений як програму для того, аби Україна була під їхніми руками. Ну, в дальшому значенні, особливо 2008 рік, більшість, ну, будемо вважати, 100 генералів російських, які були зацікавлені викупити Україну. Вони не були зацікавлені її там розчленити або передати комусь, скупити її фактично всю. На період 2009 року в них фактично всі були кошти, це десь близько 80 мільярдів доларів, які були виведені з російського обігу газпромівського і так далі. І ці кошти були, ну, готові спрямуватися на, щоб перекупити, їм хватало 15 мільярдів, щоб перекупити всю Верховну Раду з кістками. В період
naszą... Ale Rosjanie, rozumiem, te wszystkie pieniądze ukradli i musieli odwołać się do fizycznej siły. Tu format Putina. Putin, ja tak думаю, що, бо прослуховування багато переговорів на яхтах, вони зводилися до такого тезису, що німці дуже велику помилку зробили у 20 столітті. Вони вбивали слов'ян. А треба було навчити слов'ян убивати слов'ян. І в цьому форматі, як кажуть, Путін перевищив фашизм на теперішній час. Тобто він учить слов'ян вбивати слов'ян. Але це не є стратегія. Це є яка от просто історичним форматом чужої помилки. І виправляти чужі помилки фашизму, я вважаю, надто є ганебним, тим більше у слов'янському форматі. Це просто неможливо є. А чого Путін власне зараз заатакував? Не міг почекати трохи? Він формує... Co takiego się dzieje w 2020 roku, że Putin został zmuszony do wydania rozkazu, tak przynajmniej twierdzi, do wydania rozkazu marszu na zachód? Якщо брати сформування поліцейського, як ти розумієш, що є бандит перед тобою, і ти повинен зрозуміти, хто він є, той бандит, яким, що ним веде, чи що він має в голові і які він буде робити дії, то я ще в 2001 році був, розложив фамілію Путіна «Підлість», бо «У» – це є джерело, «Підлість» – джерело терору і ненависті. Це є в фамілії Путіна. Саме основний формат його, скажімо, початку його життя і так далі, що скорше всього, якщо там хтось розказує, де він народився, які в нього батьки, скорше всього, що мама його там, чи та людина, яка з Росії попала десь там в Узбекистан, ну, моя така, я так вважаю, і, напевно, я не помиляюся, вона була по-російськи знасилована, скажімо, там, декількома людьми. І тому формат його дій, це явно його видно. Почерк тої людини, яка має агресію, та яка в житті, крім агресії, більше нічого не формує. І цей найбільший формат агресії, він заключається в тому, щоб його виложити і як найскорше. Далі він формується датами. І тими датами, він цифрами він апелює, розуміючи, що там вісімка – це безкінечність, другий – це після Бога там, і так далі, і так далі. Тобто цими форматами він якби вважає, що це той його посил, він буде мати успіх. І це найгірше у формуванні його мислів. Це не є стратегія, це є просто історичний формат перелому якогось, і він використовує всі історичні факти і так далі, і так далі, не використовуючи ніяку стратегію. Якщо навіть брати наступ на Україну, чи формування попередніх дій в Україні, вони формувалися, як він у системі поліцейській називається перехресток. Це коли одну групу чи іншу, наприклад, там одна бандитська групування, інше бандитське групування його і ту групу між собою підсилюють різними форматами, там, коштами, відомими людьми і так далі. Потім роблять між ними провокацію для того, щоб вони знищили один одного між собою. Так само було зроблено між Дніпропетровським і Донецьким. Він називається у системі поліції або ножниці, або перехресток. Така сама форматика для того, щоб між собою ці групи, скажімо, погризлися і використати цей момент. Це і Путін робив.
Він не робив тут такої стратегії. Це... А в тому випадку по просто заатакував фронтальні. Микола Генек, експерт Інтерполу з України. Дуже пану дякуємо за ту розмову, але вже в цій хвилі умовляємося на наступну, де оповіємо о діяннях Інтерполу на Україні і якби пана постулатах дотичних того, в який спосіб спільнота міжнародова повинна потрактувати przestępstwa, które popełniła, czy popełnia cały czas niestety armia rosyjska na terenie Ukrainy. Za tą rozmowę dziękuję panu pięknie. Dziękuję też. A my, proszę państwa, zapraszamy na kolejną część rozmowy z panem Mykołem Genykiem, ukraińskim ekspertem Interpolu.